та ту дорога була не пройти неможливо. Серйозно? Та проїхати машиною, то такого ламав, тріщав, а їхав, мусив їхати до станції. А як по дехто захворів чи що-небудь, то несли аж звідти сюди. Було дуже погано в ямах. Не було навіть де стати, вічно була розбита. Ось так мешканці села Підбірці описують стару дорогу, яка вела до залізничної станції, звідки вони електричкою добираються до Львова. Люди неодноразово скаржилися на небезпечну ділянку, але відремонтували її лише тепер, коли це село увійшло до складу львівської громади. Це була звичайна сільська дорога без покриття. Було замовлено Личаківською районною адміністрацією проєктно-кошторисну документацію, відповідно до якої підрядною організацією, яка перемогла в тендері, облаштовано основу цієї дороги. А ще робітники розширили проїзну частину та уклали асфальт. Подбали і про пішоходів. Біля дороги облаштували тротуари і заїзди на подвір'я. До кінця тижня на вулиці мають поглибити рови і облаштувати водовідведення. Капітальний ремонт півкілометрового відрізка коштував майже 2,5 мільйони гривень. Вулиця Залізнична стала першою відремонтованою у громадах, які увійшли до складу Львівської МТГ. Три районні адміністрації – Залізнична, Личаківська, Шевченківська – є розпорядниками коштів цього року по об'єктах в територіальних, в наших приєднаних громадах. Так? По Підбірцях, ви знаєте, так, ведуться також роботи в Рудно, це вулиця Грушевського, ведуться роботи в селах Рясне-Руське, це вулиця Польова, так, і також запланована вулиця Володимира Великого, робиться перерахунок кошторису, це буде перехідний об'єкт на наступний рік. Ведеться робота по вулиці, по селах Заруці, тобто у всіх громадах ми хоча б якусь одну вулицю даємо в реконструкцію. Найкоштовніший ремонт триває у Винниках на вулиці Івана Франка. Там за гроші Львова переробляють проект, який не змогла втілити попередня влада. Облаштовують водопровід і основу дороги, а згодом укладуть асфальт. У Брюховичах, до слова, невдовзі розпочнуть капітальний ремонт вулиць Садова і Ясна, а у селі Заруці оновлять вулицю Івана Франка. Богдан Упока, Юрій Кутуз, 24 канал.